Вуличну акцію «Арт-блокпост» «Стілення мистецтвом» організували в центрі Сум поблизу Альтанки. Приурочили її до Дня Незалежності України. У сквері впродовж кількох годин діяли локації для дітей, підлітків та їхніх батьків. Тут, наприклад, можна було зробити фото в патріотичному стилі. Ми вирішили долучитися, бо це дуже патріотично і дуже правильно проводити такі акції, для того, щоб всі, особливо маленькі діти, знали про такі свята, головні свята в нашій країні. А тут тривав майстер-клас з виготовлення стилізованої брошки. Виготовляємо отакі брошечки, не тільки такі брошечки, вже, ось, ще є отакі підвіски, ще резиночки. Допомагаємо, ось, навчаємо діток і продажем цих виробів також допомагаємо ЗСУ. Мені сподобалось робити брошки, тому що я знаю, що я допоможу з нашим ЗСУ. Мені сподобалось їх робити, тому що я люблю робити своїми щось руками. Я робила всілякі брошки з квіточками або браслетики з сердечками. Подібні акції одночасно відбувалися в різних куточках Сум. Кожна бібліотека філія на кожному своєму мікрорайоні, де проводять відповідні заходи, акції, збір коштів на підтримку Збройних сил України. Книжкова виставка, саме яка висвітлює тему незалежності, нова література. І ще в нас є відділ юнацький, де дітки можуть підійти і позайматися творчістю. Це і розмальовки, і помалювати, почитати. До Дня Незалежності цілий цикл заходів. І у нашій бібліотечної системи вже є також свій напрямок, який ми робимо, здійснюємо постійно з часу початку війни. Це наш супротив і наше утвердження, тому що ми робимо вуличні акції, вуличні заходи вже поспіль цього цих півроку. Анна Книж, Сергій Лазаренко. Новини на Суспільному. Суми.